Добрий вечір. В ефірі телекомпанії НІСТВ. Як завжди, цей час. Програма «Добрий вечір». У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. Сьогодні це співрозмовниця Ольга Купчишина, виконуюча обов'язки заступника начальника головного управління Державної податкової служби у Миколаївській області. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, Ольга Анатоліївна, раді вітати вас в нашій студії. Обговорюємо сьогодні актуальні питання роботи органів Державної податкової служби України у Миколаївській області. Почнемо, очевидно, з показників роботи? Так. Ну, я не знаю, в якості преамбули. Локдаун вплинув на всю країну, відповідно, і на господарюючих суб'єктів. Не знаю, вплинув якимсь чином на ту кількість податків, які було зібрано за перший квартал на території Миколаївської області до бюджетів усіх рівнів. Ну, я зараз вам скажу цифри, які надійшли до державного та місцевого бюджетів. І трішечки скажу, як локдаун впливав на роботу наших суб'єктів господарювання. За перший квартал 2021 року до державного бюджету мобілізовано 1 мільярд 990 мільйонів гривень. Це на 127,4 мільйона гривень більше, ніж показники минулого року. І до місцевого бюджету у нас надійшло протягом січня-квітня 2021 року 2 мільярди 470 мільйонів гривень, що на 326 мільйонів більше з показниками минулого року. Так, локдаун вплинув на роботу, особливо це закладів громадського харчування, це суб'єктів підприємницької діяльності, там, де здійснюється якась торгівля в торгівельних центрах. Але я вам хочу сказати, що на сьогоднішній момент президентом навіть був підписаний указ, що з січня по травень місяць суб'єкти підприємницької діяльності звільняються від сплати єдиного податку, від сплати єдиного соціального внеску. Але по показникам, так, воно трішечки вдарило, деякі надходження не надійшли до бюджетів. Але зараз уже, коли в нас з 1 травня запрацювала наша область, перейшла з червоної зони, то показники будуть збільшуватися в кращу сторону, то більші надходження будуть більші. А так, по податку на доходи з фізичних осіб ми недоотримали до місцевого бюджету певні суми коштів. Також ми недоотримували і податок на додану вартість, і податок на прибуток тільки із-за того, що ці підприємства, які не працювали в карантин, не здійснювали свою діяльність. Але, в принципі, тенденція оптимістична, правильно? Так, да, але, в принципі, тенденція оптимістична за рахунок інших підприємств, які працювали, які збували свою продукцію, тобі ж ми давали показники більші, ніж показники аналогічні минулого року. 30 квітня завершилася кампанія з декларування. Які результати і яка динаміка? Я хочу сказати, що результати в цьому році по декларуванню позитивні, незважаючи на те, що ми перебували в червоній зоні і громадяни, хто нам надсилав пошту, хто приходив до податкової, подавав декларації, дуже багато скористалися через електронний кабінет платника податків, скористалися такою можливістю, подавали декларації самостійно, то за період з 1 січня по 30 квітня у нас подано 36 тисяч декларацій до головного управління Державної податкової служби Миколаївської області. За результатами цього декларування у нас нараховано 80 мільйонів податку на доходи з фізичних осіб і 9 мільйонів військового збору. В цьому році у нас є 92 мільйонери, які задекларували доходи більше 1 мільйона гривень. Це громадяни, які здійснювали продаж свої, значить, рухоме або нерухоме майно. І у нас 4 громадянина задекларували доходи більше 500 тисяч. І 4 особи задекларували більше 500 тисяч, а інші вже задекларували меншу суму. І на сьогоднішній день у нас уже до бюджету за результатами декларування надійшло 17 мільйонів ПДФО і надійшло у нас 2 мільйони військового збору. Тобто у нас вже громадяни хоч і термін сплати не настав, але вони ще вже почали сплачувати. А просто поясніть тоді мені, ну в принципі ж декларування у нас це добровільне? Декларування чи вже у нас добровільність цього те, що називається, відходить? Декларування у нас, якщо такого поняття, як добровільне, як воно проходить. Тобто ж громадяни, які отримували доходи від здачі в оренду приміщень, від здачі в оренду рухомого майна, які повинні підпадати під декларування, це не добровільне декларування, це обов'язкове.
А громадяни, які навчали своїх дітей, тобі ж на це в нас податкова знижка, навчали дітей в вищих навчальних закладах, отримували, вкладали свої кошти в недержавне пенсійне страхування, вкладали свої кошти на розвиток молодіжного будівництва. Тобі ж, от оце вже добровільно вони декларують як на податкову знижку, ще отримують з бюджету податок на доходи з фізичних осіб. Кількість людей, які декларують свої доходи, яка динаміка з року в рік? З року в рік у нас динаміка спостерігається на приріст. Чому? Тому що у нас є така певна категорія громадян, як одноосібники. Це громадяни, які обробляють земельні ділянки самостійно і повинні сплачувати податок на доходи з фізичних осіб. У нас, згідно податкового кодексу, громадяни, які мають у власності до 2 гектарів, такі громадяни не подають декларації і не декларують, свої податки. А громадяни, які вже мають у власності земельні ділянки більше 2 гектарів, вони повинні подавати декларації, сплачувати податку. Зараз ми працюємо над такою категорією громадян, і на сьогоднішній момент, я вам хочу сказати, у нас подано 33 100 декларацій громадянами-одноосібниками. Тенденція в нас щороку зростає. І такі громадяни у нас підпадають під декларування, вони повинні також сплачувати податок на доходи з фізичних осіб 18%, 1,5% військового збору. І в результаті оцих поданих 33 тисяч декларацій у нас вже нараховано ПДФО 65 мільйонів і 5,5 мільйонів – це військового збору. Це якраз будуть ці надходити кошти до певних своїх ОТГ, де вони проживають, і наповнення буде якраз цього бюджету. Ми так розуміємо, що в тому числі завдяки активній роз'яснювальній кампанії, яку проводить Державна податкова служба, збільшується кількість одноосібників, які декларують свої доходи. Я чому про це говорю? Тому що ми бачимо, що і ви особисто, в першому кварталі досить активно зустрічалися із керівництвом ОТГ новостворених на території Миколаївської області і з керівництвом новостворених районів. Можливо, про це зараз трошки. В принципі, ми бачили, що не просто, але на кінець 2020 року ОТГ у нас були створені в Миколаївській області, з'явилися нові укрупнені райони. Там іде, сподіваємося, що вже йде до завершення процес передачі майна і так далі. Що якраз в частині збирання податків при цьому новому адміністративному поділі, він якось впливає, не впливає? Як з цим працюєте зараз? У нас дуже плідно проводиться робота з головами ОТГ, тим паче, що у нас в цьому році і розпочалася кампанія по декларуванню доходів громадян. Голови ОТГ є нові. Це нові люди, які взагалі не співставлялися з податковим законодавством. І нам дуже приємно проводити цю роз'яснювальну роботу стосовно чого. По-перше, у нас, дякуючи тільки активній роботі з головами ОТГ, у нас дуже прекрасний процент йде по декларуванню доходів громадян. Тому що із 40 тисяч громадян, які повинні подати декларацію, це одноосібники, в нас уже 33 100 поданих. Цей залишок 7 тисяч – це громадяни, які не встигли за рахунок локдауну, не встигли десь добратися до податкових. Зараз вони вже приходять і подають ці декларації. Чим активна така співпраця? На теперішній час ми всі знаємо, що бюджети ОТГ, а це їхнє надходження, буде податок на доходи з фізичних осіб, тому що він складає 70% від місцевого бюджету. У нас кожен голова ОТГ проводить свою роботу, і ми також приїжджаємо, зустрічаємося з громадянами, проводимо їм це роз'яснення. Чому? Тому що раніше вважалося, що якщо ти маєш землю, то ти не повинен нічого сплачувати. Ти просто молодець. Але у нас є фермерські господарства, які мають таку ж кількість земельної ділянки. Якщо, наприклад, у нас у одноосібників є по 8, по 10 гектар, то у нас є такі малі фермери, які сплачують і єдиний податок, вони платники 4-ї групи, які і сплачують і податок на додану вартість, реєструються платниками. Тобі ж ці громадяни чомусь являються платниками, а така категорія, як одноосібники, вони відпали. Але податковим кодексом чітко сказано, що така категорія громадян в обов'язковому порядку повинна подати декларацію, про що нам і каже стаття 67 Конституції.
Конституції також, що кожен громадянин, який отримує доходи, він повинен подати декларацію. На теперішній час у нас проведена дуже активна робота, як і власні зустрічі, так і в період карантину ми проводили по Зуму зустрічі. Ще коли не до карантину, ми зустрічалися також із одноосібниками. Нам голови ОТГ забезпечували зустріч з громадою ОТГ. Це дуже цікаві зустрічі, тому що громадяни нас чують. Вони чують про те, що тільки дякуючи їхній сплаті податків, це буде розвиватися якраз їхня ОТГ. І на сьогоднішній момент ми бачимо це по показниках поданих декларацій. Наступним етапом ми зараз працюємо з головами ОТГ стосовно нарахування земельного податку, орендної плати. Тобі ж це також вся категорія громадян, які мають у власності земельні ділянки, вони також повинні сплачувати земельний податок. Дуже добре підключилися голови ОТГ стосовно роботи з підприємствами, які мають податковий борг на їхній території. Вони також склали комісії на своїй території ОТГ і також, дякуючи їхньому професіоналізму, у нас йде погашення дрібних боргів, ще невеликих, але також вже пішла робота стосовно цього, тому що кожному голові ОТГ йому цікаво, щоб його бюджет наповнювався, тому що якщо раніше це був один бюджет, якщо якась сільська рада ще на той момент, коли ще вони називалися сільськими радами, недоотримували кошти, то їм давали дотації з району, то сьогодні ж такого немає. Те, що ви зібрали, те й ваше. То на сьогоднішній момент у нас дуже так плідно розвинута праця з головами ОТГ, і ми й далі співпрацюємо в цьому напрямку разом, щоб забезпечувати і виявляти якісь порушників, тому що є на території навіть громадяни, які там, ми ж знаємо, в селі, він може торгувати десь в будівлі, не сплачувати податки. Зараз у них є повністю, вони керманичі своєї справи, у них є повні списки усіх підприємців, які знаходяться на їхній території, усіх підприємств, у них є повний спектр і розкладка сплати всіх податків. Тобто ж голова ОТГ фактично бачить все, що проходить через його об'єднану громаду і які податки надходять і за рахунок яких підприємств і підприємців. А якщо зустрічаєтесь з керівництвом новостворених укрупнених районів, там про що йде мова? Якраз мова йде, в першу чергу зараз йшла, це коли ми зустрічалися протягом січня-березня, якраз про декларування доходів громадян. І квітень місяць ми вже спілкувалися в режимі Зуму, тому що був у нас карантин. А ось після зняття карантину ми будемо зустрічатися і обговорювати тему сплати земельного податку, орендної плати. Ну і далі податків і податкових платежів. Можливо, є якісь питання стосовно допомоги в погашенні боргу, тому що якщо це підприємство якесь має борги і ми можемо його описати, активи цього підприємства, то ми підключаємося і активно допомагаємо вже голові ОТГ стосовно погашення боргу. Також він і зі своєї сторони допомагає нам. Тобі ж вони співпрацюють з даним підприємством, визивають його на комісії, проводять з ними бесіду, все це актується і вже потім разом, дякуючи такої плідній праці, ми наповнюємо бюджет. У нас вже, ну якщо ми говоримо про платежі за землю, про орендну плату і про податки на землю, ближчим часом стартує ринок землі. Можливо, податкова служба вже там і там бачить, можливо, якесь там в перспективі можуть виникати проблеми, потрібно вже сьогодні якось роз'яснювати. Знову ж таки, на рівні ОТГ. Дійсно, люди прийшли до влади, вони вперше стикаються з багатьма питаннями. Тут ну, якраз от робота з пояснення, з роз'яснення діючого законодавства, ну, вона досить важлива. Можливо, там бачите якісь проблеми. Чи поки не запрацює, рано говорити? На сьогоднішній день, доки не запрацює цей закон, ми ще поки не будемо говорити. Уже як уже буде все працювати, ми вже будемо дивитися, які будуть позитивні моменти, які негативні, які наслідки всього цього. І вже потім будемо вже вирішувати на певному рівні. Ви у нас особисто, як заступник начальника обласної податкової служби, в якості представника роботодавця приймаєте участь у ярмарках вакансій, які проводить обласна служба зайнятості. Кого запрошуєте на роботу, кого чекаєте на роботі в податковій службі, фахівців якого рівня?
Це дуже, дуже сьогодні важливе для нас питання, тому що і тільки дякуючи тому, що зняли карантин, ми зараз будемо проводити конкурси. Вже в нас був перший етап проведення конкурсу. Ми залучаємо до проведення конкурсу всіх студентів і громадян, які мають вищу економічну освіту, які мають вищу юридичну освіту, які добре володіють українською мовою, які вміють працювати на комп'ютері. Тобі ж ми таких громадян запрошуємо з вищою освітою до нас на роботу. Нас дуже цікаві, ми брали участь в ярмарці вакансій. Дуже сильно люблю університет імені Петра Могили, тому що вони щороку проводять такі вакансії. І дякуючи ось таким заходам, до нас дуже багато подає заяв студентів не тільки Могилянки, але і Аграрного університету, Сухомлинки, нашого кораблебудівного університету. Тобі ж на сьогоднішній момент, що потрібно для того, щоб стати державним службовцем? По-перше, у нас всі громадяни, які хочуть прийняти участь у конкурсі, у нас перше йде це тестові завдання, які розробляються на рівні ДПС України, тобі ж там громадянин, який здає ці тестові завдання, він повинен знати Конституцію України, Податковий кодекс, закон про корупцію, закон про державну службу, тобі ж всі ці тести кожен державний службовець, взагалі людина, яка йде на державну службу, вона здає. Потім уже в нас, після того, як він проходить тести, проходить у нас співбесіду і зараховується до державної служби. Ну і, по-перше, завжди ми беремо креативних людей, людей, які хочуть працювати, тому що є різні управління, є різна специфіка роботи, але на сьогоднішній момент це цікава робота, тому що якщо ми візьмемо управління податкового аудиту, наприклад, то це документальні перевірки. Якщо ми візьмемо управління адміністрування податків і зборів з фізичних або з юридичних осіб – це адміністрування податків. Якщо ми візьмемо управління підакцизних товарів – це робота з підакцизними товарами. Тобі ж, якщо це юридичне управління – це робота уже з судами, це якраз ті люди, які будуть захищати, відстоювати всі донарахування, які проводяться фахівцями Державної податкової служби. Тобі ж, кожне управління дуже цікаве за своїм напрямком. І людина повинна визначитися, де вона себе бачить і подає документи до того управління. І ми завжди чекаємо усіх таких креативних, молодих, які хочуть працювати, які хочуть кар'єрного зросту. Я завжди рада їх бачити в наших органах податкової служби, тому що на сьогоднішній день ми розуміємо, що молодь, вона вже дивиться по-іншому, в неї бачення уже таке серйозне і серйозне ставлення до роботи. І тобі ж, якщо ми вже будуємо у нас таку сильну духом країну, якщо ми хочемо, щоб ми розвивалися дуже так прекрасно, то ми і молодь повинні брати таку креативну, яка завжди буде йти вперед, яка не буде боятися ніяких перешкод, а тільки вперед і з таким ентузіазмом. Тому що, ви знаєте, є такі випадки, коли приходить людина на роботу, пропрацює місяць, а потім каже, все, я не хочу, я хочу там більшу заробітну плату, я хочу ще якісь привілеї, які, наприклад, на державній службі немає. Тобі ж перед тим, як піти на державну службу, потрібно добре і гарно подумати, ти зможеш це зробити чи не зможеш, чи ти готовий працювати десь в комерційній структурі або сам на себе як суб'єкт підприємницької діяльності, де у тебе вільний графік, де ти можеш собі щось дозволити. Тому що на сьогоднішній день ми всі розуміємо, що державна служба – це у нас робочий день з 8 до 5 години, це у нас є обідня перерва, і є у нас свій робочий час, яким ти займаєшся відповідно до своїх функціональних обов'язків. І якщо тобі десь потрібно, там ти вирішиш, що ти хочеш поїхати, наприклад, у тебе є чи якась путівка там на море, чи що, такого немає. Є певні процедури, як і в кожній державній службі, є певний і графік роботи, і є певний графік відпусток. Тобі ж такого, що я там щось хочу, такого немає. Ми зараз не відлякаємо потенційних. Не відлякаємо, ми не відлякаємо, ми запрошуємо всіх. Але я ж кажу, це ті люди, які думають, що тут нічого робити, то такого немає. Ми приходимо і працюємо на благо і на розвиток нашої держави. Ну і ще одна важлива тема. Періодично, в принципі, так спостерігаємо такі хвилі активізації шахраїв, таких псевдоподатківців, які якимсь чином
там через смс, через телефонні дзвінки звертаються до суб'єктів підприємницької діяльності з пропозицією вирішити якісь питання з податковою на рівні керівництва. Ну, бачимо, що, ось, наприклад, уже і в цьому році особисто керівник обласної податкової служби Дмитро Прокоф'єв в своєму Фейсбуці не просто спростовував таку можливість, такі сигнали, але навіть закликав звертатися до податкової безпосередньо з інформацією про такі звернення, значить, пропозиції і так далі. Що відбувається, яка ситуація на сьогодні, як боротися з таким явищем? Так, це проблема така зараз по всій території України з шахраями, які вирішують свої питання і представляються псевдоінспекторами або псевдокерівниками для того, щоб отримати гроші на свою картку, то на сьогоднішній момент у нас дійсно є такі випадки, які, де громадяни представляються від імені керівника податкової служби або від імені керівників, начальників державних податкових інспекцій, які знаходяться на місцях і просять, щоб їм перерахували певну суму коштів за буцімто не проведення якоїсь документальної перевірки або для вирішення питання взагалі для непроведення перевірки. Я хочу звернутися до всіх громадян, що і вже я вкотре це кажу, не вірте, шановні громадяни, не вірте, будь ласка, таким дзвінкам, перевіряйте їх, тому що Державна податкова служба не займається вирішенням різних питань стосовно проведення перевірок через такі телефонні дзвінки. Ми ніколи в житті ні в кого не просимо ніяких грошей для закривання таких проблем. Я хочу сказати, в мене також був такий випадок, коли навіть якась молода там сім'я представлялася мною теж як керівником якогось відділу, ще взагалі в якомусь районі, і просили також 1000 гривень. Якщо до, шановні громадяни, якщо до вас, або це ви суб'єкти підприємницької діяльності, чи керівники підприємств, до вас звертаються за телефонним дзвінком якісь люди і кажуть, що вам потрібно вирішити такі кошти, ви зразу кладете трубку і телефонуєте на 102 для того і фіксуєте той факт, що з вас якісь шахраї потребують кошти для вирішення якихось питань. Також при головному управлінні ДПС Миколаївської області у нас є відділ по боротьбі з корупцією. Ви можете також зателефонувати, зафіксувати цей факт. Телефони нашого відділу – це 501-913 і 501-917. Обов'язково повідомляйте, тому що на сьогоднішній момент є ще такі люди, які навіть сплачували ці суми і приносили квитанції, потім вияснялося, що за цими картками стоять громадяни, які перебувають в місцях позбавлення волі, і тобі ж таким чином вони вирішують якісь свої певні питання. На сьогоднішній момент ми по всій Україні це проходить, як і від органів податкової служби, я дивлюся по новинам, також представляються керівниками інших структур. Це вже є, ви знаєте, як я казала, як чума, але з ним потрібно боротися. Тобі ж потрібно просто не реагувати на таке. Тим паче, що на сьогоднішній момент, в період коронавіруса, є певні категорії громадян, які ми взагалі не перевіряємо. І керівнику вже підприємства, керівник підприємства повинен задуматися, а чому це йому телефонує ще й керівник такого великого органу, тобі ж аж головного управління, і просить лише там 5 тисяч для вирішення якихось питань. Це вже є якесь таке підґрунтя для того, щоб вже зрозуміти, що це вже є якесь порушення з того, що вас хочуть просто-напросто з вас забрати ці кошти. То ми на сьогоднішній момент також боремося з цим, але все рівно, ви бачите, воно йде як хвилею. Пройшло хвилею по податковій службі, перейшло на іншу якусь державну структуру. Потім така якась тишина, і знову вже ми бачимо в новинах, хто в іншому регіоні також представляється іншими керівниками. То в Херсонській області, дивлюсь, то в Запорізькій, то в Києві. Це вже йде як
як за таке, як зазвичай. Ну, тобто, суб'єктам підприємницької діяльності не тільки потрібно бути сумлінними платниками податків, але ще й не втрачати пильності. Так, бути пильними в цьому обов'язково. Ольга Купчишина, виконуюча обов'язки заступника начальника головного управління Державної податкової служби у Миколаївській області, була сьогодні нашою гостею, відповідала на наші питання. Дякую, все найкраще. Успіхів вам. До побачення. І вам. Дякую. До побачення.